Цей навчальний рік розпочинається без проблем з організацією гарячого харчування в загальноосвітніх школах міста. З 1 вересня учні навчальних закладів будуть забезпечені безкоштовними гарячими обідами. Батькам не потрібно хвилюватися та забути про складання бутербродів до школи. На сьогоднішній день в місті Коростені працює спеціальна комісія, яка утворена розпорядженням міського голови. І комісія до 1 вересня буде займатися станом підготовки, тобто ми проводимо відповідні перевірки підготовки наших навчальних закладів, а точніше сказати, наших харчоблоків, в яких будуть харчуватися наші дітки, на готовність до початку гарячого харчування. Зрозуміло, що комісія потужно працює, куди входять фахівці з відділу освіти, фахівці там з нашого СЕСу, фахівці Чорнобильського відділу управління праці, відділ торгівлі. І якщо, знаєте, є якісь недоліки, то вони відразу у нас усуваються. Це стосується, мабуть, і спеціально обладнання, тобто це холодильне обладнання має бути оновлено і воно вже оновляється. В нашому місті є категорія дітей, батьки яких не оформили чорнобильське посвідчення. Згідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, діти, які не мають чорнобильського посвідчення, не можуть безкоштовно харчуватися. Щоб уникнути неприємних моментів, спеціалісти управління праці просять терміново звернутися батьків, аби оформити на дитину відповідний документ. Щоб виготовити чорнобильське дитяче посвідчення, батьки повинні звернути увагу на два таких моменти. Якщо у тата або у мами є доросле чорнобильське посвідчення зеленого кольору третьої категорії, тоді дитина автоматично набуває статусу потерпілої дитини від ЧАЕС. Щоб виготовити дитині в такий порядок чорнобильське посвідчення дитяче, то тато або мама мають нам надати копію свого посвідчення, копію паспорта і копію свідоцтва про народження дитинки. І автоматично ця дитинка отримує чорнобильське посвідчення. Друге направлення, по якому працює управління праці і відповідно до діючого чорнобильського законодавства, це все-таки діти, які прожили 2 роки на забрудненій території, у разі, якщо батьки не мають чорнобильського посвідчення, то вони через 2 роки проживання на забрудненій території набувають статусу потерпілої дитинки. Я прошу коростенців ще раз напередодні 1 вересня привести в порядок відповідні чорнобильські документи. Детальну інформацію щодо оформлення чорнобильського дитячого посвідчення ви можете отримати в управлінні праці та соціального захисту населення.